Сьогодні ми поговоримо про бідність в Україні. На жаль, це тема, яку ми не обійшли нашою увагою. Ігор Чаленко у нас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, хочеться почати, напевно, з найстандартнішого, так? В Україні покращення. Ну, ми жити стали краще, так? Ціни ростуть. Кінець епохи бідності, вже третій рік підряд. Да. Так, але все ж таки, здається, що Україна певне місце посідає за світовими рейтингами в плані бідності. Чи є в тебе якась інформація з цього приводу? Дійсно, підраховується, власне, коефіцієнт бідності Світовим банком. І насправді, в принципі, Україна чим далі, тим відсоток бідних людей, він зменшується. Останні показники у нас йдуть за 2019 рік. Так. Це 2,5%, які знаходяться за межею бідності. Що таке за межею бідності? Це де дохід у людей менше, ніж 5,5 доларів в день. Але, знову ж таки, там в перерахунку на купівельну спроможність, там ну, не можна вважати, що це просто 5,5 доларів в день. І виходить ситуація, що, в принципі, ми живемо дійсно важко. Збільшуються тарифи на послуги, там, електрику, газ і так далі. Зменшується соціальна підтримка держави. А світ чомусь бачить, що у нас, в принципі, сьогодні ми вийшли на докризовий рівень, мається на увазі докризовий 2014 року, до початку війни, там, анексії, коли у нас просіла економіка на 15%. Тому в даному випадку цікавий момент, тому що, знаходячись всередині України, ми абсолютно не відчуваємо, що бідних людей стало менше. Так. І навпаки, якщо бачите і Держстат, що говорить, по комунальним послугам, зверніть увагу, на 15 мільярдів збільшилось борг за послуги ЖКХ за цілий рік, збільшився. Людям нема чого платити. І відсоток, власне, харчів, який йде продовольчій корзині, він знаходиться на рівні приблизно 45-50%. Це так. Говорить дійсно про те, що українці, якщо і не знаходяться за межею бідності, то вони все рівно перебувають от якраз тільки десь на початках, поряд. Дуже поряд, так. Але, знову ж таки, це непоганий спосіб для влади сьогодні маніпулювати і казати, що подивіться, ми дійсно долаємо бідність. Але, насправді, ці показники, вони зростали і за минулої влади, з якою нинішня влада бореться. Тому тут вже більше питання дійсно до економіки, до методології, а не до політичних заяв. Дивіться, так само ось цікаво, якщо ми вже захопили ось це підняття цін, у нас є там мінімальна заробітна плата, у нас є пенсія. А чи можемо ми зараз проаналізувати, хоча б приблизно сказати, якою має бути заробітна плата, щоб покривати всі ось ці витрати? Так само і з пенсією. Чи можемо приблизно сказати? Ну, насправді, рік тому враховували, якщо говорити саме про мінімальну заробітну плату, для того, щоб дійсно не отримувати ніякої допомоги від держави, там, субсидій, щоб мати там мінімальний там харчовий набір, щоб нормально одягатися по мінімуму. Це дійсно це має бути не 6 тисяч гривень, як сьогодні, а це має бути хоча б за 10 тисяч гривень, виходячи з сучасних цін. Але я говорю про мінімальний рівень заробітної плати. Я думаю, я щось не розумію. Це саме той мінімум, який дійсно буде нормально дозволяти людині від місяця до місяця якимось чином все-таки щось отримувати. Але якщо говорити про середній рівень заробітної плати, а краще враховувати його, як це роблять в країнах Європейського Союзу, там по медіані, там в залежності від груп, то сьогодні у нас Держстат, там, здається, за травень місяць повідомляє 13,5 тисяч, ніби, так він має бути не 13,5 тисяч, а він має бути хоча б в два рази більше, близько тисячі доларів. Для чого? Для того, щоб українці не бажали виїхати, наприклад, ту саму Польщу, де середній рівень заробітної плати у нас складає в 3,5 рази більше. Ну, тобто, тут є питання ще психології і так далі. Але якщо б люди мали у нас середню заробітну плату 1000 доларів, ну, зрозуміло, в залежності від сфер вона б там градіювалась, але це дало можливість сьогодні говорити про зростання якоїсь заможності і початки, власне, того середнього класу, якого сьогодні немає в Україні.
Ми маємо дуже малий прошарок людей, яких ми називаємо олігархами, великим класом. Так. Ми маємо постійно проблеми з середнім класом. І в основному весь рівень – це там державні службовці там, початкового рівня, це вчителі, лікарі, це всі, хто працює там в самозайнятому якомусь мікробізнесі, вони ж там отримують насправді не такі великі кошти. І в даному випадку складається ситуація, що поки що кардинально нічого не змінюється. У нас зарплата піднімається виключно за рахунок детінізації, тобто люди де-факто, що отримували, те вони і отримують. Держава просто додатково трошки податків насипає. Зараз, до речі, сьогодні на позачерговому засіданні Верховної Ради знову-таки будуть ще трошки посилювати фіскальне навантаження на загалом українських громадян. Тому тотальне покращення. Тотальне покращення, так. І виходить ситуація, що ну, українцям доводиться лише думати про себе, яким чином особисто заробляти більше, тому що держава, от недавно у нас 25 років Конституції було, і там у нас прописано, Україна там серед іншого є соціальною державою. На жаль, на сьогодні вона жодним чином це не виконує, а держава, зверніть увагу, взагалі намагається відв'язатися від поняття як прожитковий мінімум, відв'язатися від соціальної допомоги, а можливо в майбутньому взагалі у нас буде таке поняття як гарантований дохід. Тобто не будуть враховувати, скільки ж треба там людині, а щось там держава придумає, скаже там, от ви точно там платіть або видаваєте там 2000 гривень, а як воно корелюється з економічною ситуацією, ніхто не буде жодним чином на це впливати. Ти знаєш, хочеться тобі просто доповнити цим. Знаєте, є такий в народі анекдот. Нам стало жити краще, сказали олігархи, а народ сказав, а ми за вас раді. Річ у тім, що от ми з Ангеліною часто спілкуємося з різними гостями. І от проблема полягає у тому, що люди, от наші пенсіонери, це в принципі найнезахищеніший шар населення. І от людина пропрацювала собі 40 років, так, у неї там багаторічний стаж, але вона отримує пенсію у 1500 гривень, в той час, як в тій же, наприклад, Польщі, людина з таким же робочим стажем, вона взагалі не працює, вона мандрує по світу і насолоджується життям. Мало того, з Фінляндії бабусі і дідусів не дозволяють собі на паромчику так от просто подорожувати, відпочити і ну, якби взагалі не напрягаються. Наприклад, моя бабуся, вона ну, не може собі такого дозволити, вона переживає за ту мізерну пенсію. Так. І от як взагалі зробити так, щоб дідусі, бабусі хоча б мінімально могли себе забезпечити чимось? Це, ну, от яка це має бути сума для них? Ми можемо ось так визначити? Знову ж таки, якщо можна без проблем дійсно підв'язати під реальний прожитковий мінімум, який сьогодні враховується Міністерством соціальної політики, те, що вони називали приблизно від 4300 і вище. Тобто там треба перерахувати, причому дані ці квартал, де перший квартал. Тому, в принципі, якби це був мінімальний рівень тієї пенсії, від якого додатково там і по відповідно там страховому стажу, там по іншим моментам, там по віку, ну знаємо, як пенсія враховується. Дійсно, це була б та база, яка б дозволила про щось говорити. Але знову ж таки, ми опираємося в проблеми тотального дефіциту пенсійного фонду, мінус 200 мільярдів, які покриваються з бюджету. І держава каже: ну, вибачте, грошей немає. Грошей немає, тому нічого піднімати не будемо. Цікавий, до речі, момент. От моя особиста там бабуся. Їй там 86 років, кажу, вона каже: Боже, синку, як же я проживу на цю пенсію? Ну, звичайно, ми їй там допомагаємо. Кажу, так у вас же була ж індексація в березні місяці, там же там 11% приблизно було. Ви ж мали це відчути. Каже, синку, як я отримувала свої 2500 за 40 років стажу? Так я їх отримую. І ні копійки мені нічого не додавали. І виходить ситуація, кажу, так можна ж там перерахувати, ще щось. Каже, ні, сказали, все отак. У кожного індивідуально. Тобто нам щось оголошують в засобах масової інформації, нам говорять про загальну методологію, а кожна окрема справа, якісь людині дійсно могли нарахувати там додатково там якісь 300 гривень. А у нас мільйони пенсіонерів, які знаходяться, як отримували, так і отримували. Мені здається, якщо не помиляюсь, саме у військовослужбовців це відбувалося оце нарахування, що вони його відчули, там взагалі пенсія більша. А якщо там, наприклад, як раніше завод, це ж було
наше, і вони завжди отримали нормальну заробітну плату, мали отримати нормальну пенсію. А в результаті що? Нічого. А в результаті у нас тотальне покращення. Ну, типу, знаєте, це сьогодні буде лейтмотив нашого інтерв'ю, тому що просто от спостерігаєш за всім, що відбувається, і просто... Ну, м'яко кажучи, в шоці. От політики звикли до того, що вони кажуть, там, ну, от пандемія, так, тотальна вся епідемія, і що, ми наче відчули цю пандемію, ми не були до неї готові, що економіка завдяки ній просіла. От на твою думку, ми взагалі відійдемо від цієї пандемії, від цього економічного провалу? Бо я знаю, що там є дуже цікавий момент. От згідно статистики Світового банку, що ми наче ту пандемію не відчули, наче її не було в Україні. Якщо говорити по доходам, в принципі так. Там єдине просіло у нас, по даним Національного Держстату, зарплата там за рахунок першого локдауну, там дійсно було просідання, потім все нормально відігралося. Я вважаю, що з економічної точки зору, я не кажу там про доходи саме населення, просто якщо говорити про економіку, якщо все буде добре, то ми відіграємось від цієї пандемії до кінця наступного року. До 2022-го. Так, кінця, до грудня там 2022 року. В принципі, це реально. Але, знову ж таки, це втрата, вибачте, 2 років на рівному місці. І, а що залежить, власне, від доходів, ну, що стосується доходів громадян, то держава сьогодні, от недавно була урядом ухвалена бюджетна декларація на 3 роки і подана до Верховної Ради, яку будуть розглядати, там, здається, на наступному сесійному тижні. І виходить ситуація, що там ріст економіки у нас в 2 рази менше, ніж ріст середньої заробітної плати протягом наступних 3 років. Ну, так закладено. Так. А як так може бути? Так от це ж нелогічно. Я ж про це і кажу. Тобто я повністю, абсолютно стою на стороні громадян, звичайно, має зарплати збільшуватись, але ж так само має відповідно якийсь ріст економіки бути. Так. А такого абсолютно немає в цій декларації. Тобто, очевидно, що просто будуть робити за рахунок подальшої детінізації. 40% економіки у нас знаходиться зараз в тіні. Відповідно, будуть просто намагатися додатково фіскалізувати там ініціативи гетьманцева, те, що відбувається. Там пані Третьякова може щось запропонує чергове. Та, абсолютно. Ну, там постійно йде, у неї там низка законопроєктів в там, комітеті соцполітики. Тому мається на увазі, що це жодним чином не вплине на реальність, в якій ми там перебуваємо. Ми просто будемо платити більше податків, які нас будуть втягувати там державні мужі. А питання, як вони будуть вже витрачатися, це вже питання до правоохоронних органів, до аудитів, ну, до всього. Дивись, Rolls-Royce, Maybach, літаки власні. Правильно? Так. А знаєте, що найцікавіше? Просто вже якби в свідомому віці починаєш замислюватися, яка в тебе буде пенсія, чи взагалі вона буде. А чи можемо, наприклад, поговорити про це, враховуючи те, що дуже велика кількість українського населення працює неофіційно, тобто вони десь не платять податок, і з того вони якби не роблять вклад в потім пенсійний фонд. Щоб, знову ж таки, з кожним роком піднімається цей пенсійний вік, коли буде виплата пенсійного розрахунку. Що робити зараз у сучасному світі з цією молоді, яка хоче, наприклад, забезпечити собі пенсію, але розуміє, що не факт, що це вийде цим умовам? Що пропонує держава зараз? Так. Держава каже, давайте запускати накопичувальну систему пенсійну. Додатково те, що ви офіційно сьогодні сплачуєте в пенсійний фонд, спочатку думали, давайте ще там 1,5% буде йти на ваш накопичувальний рахунок, а далі будемо там всі в шоколаді, коли вийдемо на пенсію. Почали рахувати і зрозуміли, що якщо її почнуть таким чином впроваджувати, то ще менше людей будуть платити в пенсійний фонд зараз. Тому вирішили, а давайте ці там 1,5% вкинемо в ті кошти, які людина зараз платить. Але ж, знову ж таки, це означатиме, що людина де-факто нинішнім пенсіонерам буде платити на 1,5% менше. Це роздуватиме дефіцит пенсійного фонду. Знову ж таки, це шлях нікуди. І, або включає станок, або ще щось роби. Тому що робити саме людям, якщо ви дійсно працюєте неофіційно? У нас...
був запущений третій рівень пенсійної системи, це добровільне накопичування, ще в середині 2000-х років. І у нас дійсно працюють пенсійні фонди, де громадяни можуть собі накопичувати кошти. Якщо ви сьогодні дійсно не платите, і ви вираховуєте, що ви вийдете на пенсію, там, коли у вас буде там 60 років, або 61 рік, якщо ініціатива буде прийнята, і у вас стажу буде страхового менше, ніж 35 років, то, очевидно, ви до 65 років тієї пенсії не отримаєте. І знову ж таки цікавий момент. А середній вік, наприклад, чоловіка в Україні – 63 роки. Питання, коли отримувати пенсію? От тут то так. Я просто, да, я ж кажу, от, і власне, як варіант, дійсно, це приватні фонди, приватні пенсійні фонди, куди людина може з кожної своєї зарплатні особисто нараховувати, в неї буде там відповідний відсоток. Єдина проблема сьогодні – стабільність цих фондів, тому що я там знаю декілька випадків, де пенсіонери відкладали кошти, потім луснув фонд. Тому тут питання вже до держави, яким чином вона забезпечить стабільність відповідної сфери. Або, знову ж таки, ніхто не заважає грати сьогодні і накопичувати власний капітал на старість нинішніми там депозитними, або навіть біткоїнами, або ще з чимось. Тобто, всім, чим можна зробити сьогодні, так живи одним днем називається. Тобто, або депозити вже краще, якщо ми не довіряємо, да, комерційним. Але ж, друзі, дивіться, депозити, якщо людина відкриває, то немає у тебе гарантії, що цей банк теж не лопне, не лусне просто. Абсолютно. І єдине, на що ви можете розраховувати, це 200 тисяч гривень через фонд гарантування вкладів. А це означає, що треба просто диверсифікувати власні рахунки, так, накопичуючи, відповідно, в одному банку відкрили там на 200 тисяч, в іншому, в третьому. Але, звичайно, у нас такого вибору в майбутньому і не буде, тому що у нас в подальшому кількість банків продовжить зменшуватись. В цьому полягає там стратегія, відповідно, НБУ. І ситуація виходить таким чином. Навіть якби ми відкрили, наприклад, рахунок в державному банку. От ми бачимо, що всі державні банки вже готуються до продажу. Так. Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк, Приватбанк, ну, зрозуміло, там з Приватбанком. Держава на сьогодні контролює 53% ринку банківського сектору. Очевидно, чи може бути якась гарантія в подальшому цих там грошей, коли ці банки будуть розпродані? Ні. Ні, тому та й справа. Тому питання, а де найкраще, власне, грошам? Ми приходимо до того, що, вибачте, краще класти їх в банку, трьохлітрову. І консервувати, як деяких корупціонерів відкривали, де законсервовані були долари, потім відкрили, а там щось неправильно законсервували, і ті кошти просто перетворилися в пилюку. От. Ну, буває різне. Тому в даному випадку людям треба думати, як виживати особисто, а не думати на державу, тому що в даних умовах вона просто не забезпечить той соціальний захист, про який вона постійно говорить і про який говорить влада. Ви знаєте, мені подобається, що ви сказали нарешті цю правду, тому що ми завжди дослухаємося до одних думок і намагаємося, мене ж не знаю, аж так якось трохи мене це розбурхало, в тому плані, що ми завжди дослухаємося до держави, намагаємося знайти якийсь компроміс, виправдати, але сьогодні почули дієву пораду. Давайте, якщо ми вже так почали говорити, в якій краще валюті зберігати? Це долари, чи це євро, чи все ж таки зберігати гривню? Або може якось варіювати різні валюти? Або є ще варіант, мені підказують, можливо, китайську валюту? Є класична порада. Це три кошики – гривня, долар, євро. Але я б туди додав швейцарський франк. Він дуже стабільний. І от для прикладу, от, наприклад, в залізницях світу якраз мірилом є швейцарський франк. І в даному випадку, дійсно, він показує свою стабільність і якісь там девальваційні процеси там практично відсутні по цій валюті. От тут ми так, знаєш, обережненько згадали Швейцарію. А от якщо зробити, наприклад, таким чином, от живеш ти в Україні, і ну, ми сьогодні чітко зрозуміли, що нас нема кому захищати, ми самі собі, як то знаєш, на подносі предоставлені. Самі собі фортеця. Самі собі фортеця, так. Якщо нам, українцям, потрошку починати вкладати в швейцарський банк, чи таким чином буде можливість накопичувати собі на пенсію? Ну, насправді, якщо у нас буде більше можливостей вкладатися, ну, цілком. Питання, розумієте, тут в тому, що
люди для того, щоб щось накопичувати, вони мусять це зробити. Так. І тут якраз найбільша проблема. І тому я переконаний, що держава має хоч щось зробити, наприклад, лібералізувати можливості для мікропідприємництва. Тому що ну, зараз, якщо ти не даєш можливості заробити, очевидно, що і немає чого відкладати. І це найбільша проблема зараз з точки зору там, майбутньої пенсії. Можемо відкласти там, 10 швейцарських франків, 10 євро і так далі, але ну, який від цього зиск? Тут мають бути великі суми. Очевидно, що зараз, до речі, можна заробляти з точки зору там, майбутньої пенсії, навіть купляючи внутрішні українські облігації, які за відсотками набагато більше, ніж ті ж самі пенсійні фонди дають, те ж саме, що дають депозити, банально заробити на українських облігаціях. Сьогодні фізичні особи можуть їх купляти. Ну, ось і позитивчику. Так, почали за позитивчик, але все одно я хочу трішки розвити цю тему. Чи будуть вони безпечні? Ну, давай вже просто так, по-чесному. Чи будуть вони безпечні? Чи не кинуть українців, які купили ці облігації? Я думаю, що ті облігації, які купляються там короткострокові там, на 6 місяців, на рік, в принципі, виходячи з тієї політики, яка є, думаю, проблем не буде. А от що стосується довгострокових, середньострокових, які там на 3 роки, там є на 7 років, ну там можуть бути питання, але тут подушкою безпеки виступають великі гравці, нерезиденти, які вкладаються в відповідні облігації, які теж хочуть отримувати свій прибуток. Тому вони так само мають своє лобі на горі, а завдяки цьому лобі маленькі українці теж можуть зіграти. І знаючи, ну тобто, якщо як це, великі дяді намагаються заробити, вони не дадуть можливості там державі ухилитися від сплати податків, реструктуризувати відповідний борг. Ну, очевидно, там зараз говорять про реструктуризацію, знову там, уже друга там після 15-го року, після реструктуризації Єреського. Але поки що йде дієвий супротив цьому. І я думаю, що в майбутньому, виходячи з графіків погашень, те, що ми маємо, в принципі, вкладатися можна. Дійсно, вкладатися можна. Величезних ризиків, як це, наприклад, в Аргентині чи де ще, ну, немає просто. Дивіться, ми нещодавно говорили взагалі про український туризм, туризм на території України, і нам радили підтримувати своїх, тобто, щоб підтримувати нашу українську валюту. А так само хочеться поговорити, наприклад, про якісь наші національні бренди, там, одягу, техніки. Можливо, нам краще, щоб змінити цю ситуацію, як то кажуть, ми наче самі за себе, але те саме підтримуємо друга. Можливо, нам все ж таки змінити свій вектор і направити його не за кордонні товари, послуги, а все ж таки направити в Україну? Ми чудово направляємо вектор на внутрішнього виробника. Особливо це демонструє ситуація з одним із магазинів відомих, який торгує виключно українською продукцією, є маркетплейсом для українських виробників, на якого от днями наїхала ДФС і каже, ви нам щось не доплатили, ну давайте ще. Так. Кажуть, ми все заплатили, все нормально. Тобто, нібито бренд повністю популяризує українського виробника, там дійсно тисячі різних там, причому невеликих виробників, дійсно той мікробізнес. Ні, ми вважаємо, що ви не доплатили, ми будемо у вас робити маски стоп. Ну, тобто мається на увазі, що ми можемо переорієнтуватися. Питання в тому, чи захоче допомогти в цьому держава, чи не буде вона протидіяти. Тому я думаю, що скоріш за все, звичайно, було б непогано купляти більше українського, і я раджу всім громадянам це робити, тому що таким чином кошти лишаються всередині економіці, це більше зарплати, це більше можливостей розвивати нашу національну економіку. І добре, все ж таки ми вийшли на такій позитивній ноті. Да, на позитивній ноті. Все ж таки, давайте також підтримуємо нашого гостя. Дякуємо, що сьогодні були з нами, поговорили, роз'яснили, зрозуміли. І сподіваємося, що буде тепер більше купувати українського. Все ж таки, ми зможемо підтримати одне одного. Ну, якщо вам сподобалося це відео, пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі. We'll be right back.